На Черкащині поліцейські затримали групу зловмисників за розбій та викрадення людини. Затримання викрадачів відбулось в рамках поліцейської спецоперації, повідомляє прес-служба поліції Черкаської області. Слідчі поліції Черкащини за процесуальним керівництвом Смілянської місцевої прокуратури оголосили затриманим про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень. Незаконне позбавлення волі або викрадення людини, розбій, умисне тяжке тілесне ушкодження. Нагадаємо, що викрадення катування смілянина Євгена Бекриньова сталося в ніч на 25 червня. Про всі подробиці він повідомив особисто на своїй сторінці у Фейсбуці. Євген дивом вижив після всіх завданих йому тілесних ушкоджень та потрапив в лікарню. Мене підло підстерегли зі зброєю четверо чоловіків, зв'язали руки, накинули мішок на голову. Далі повезли в якийсь гараж на білому мікроавтобусі. Там до мене застосовували тортури, ламали пальці, пасатижами виривали ніздрі. Випитували інформацію щодо моєї професійної діяльності. Сказали, що я атошник і мені не жити. Вже під світанок сказали, що зараз повезуть мене на водні процедури. Так, з мішком на голові мене вивезли на озеро за переїзд в сторону траси на Черкаси. Заставили зайти у воду, вистрілили в потилицю. Коли впав на спину, ще декілька разів стріляли у груди. Випав на трасу, довго не зупинялись машини. Як я вижив, не знаю. Лікарі дивилися на мене, як на чудо. Мабуть, на те, що Євген виживе, після таких катувань зловмисники не сподівались. Він дав свідчення правоохоронцям. Зміг згадати, що кривдники пересувалися на білому мікроавтобусі. Відпрацювавши місце, де нападники залишили потерпілого, поліцейські виявили та вилучили ряд речових доказів, які в подальшому вивели правоохоронців на слід зловмисників. Під час опрацювання відео з камер спостереження у місті Сміла правоохоронці також встановили автомобіль, на якому пересувались викрадачі. Зібравши необхідну доказову базу та встановивши місце перебування нападників, поліцейські затримали їх. Чоловіки виявилися жителями Сміли та Смілянського району. Під час санкціонованих обшуків у підозрюваних поліцейські виявили та вилучили карабін, мисливську рушницю, два пістолети, а також одяг зі слідами крові. Євген на своїй сторінці повідомляє про свою версію перебігу слідства. Твердить, обшуки правоохоронці проводили і в його домоволодінні. 20 липня він написав: «Бандитів затримано. Ними виявили жителі села Велика Яблунівка. Це досить відомі в районі люди чи звірі. Їхні прізвища – Кудряченко, Зоренко. Але не спішіть радіти. Просиділи вони за ґратами аж декілька днів, а далі випустили під заставу. Збирати гроші на відкуп, я так розумію. Чесно кажучи, я сам в шоці. Вбивці тепер ходять поміж нами. Безнаказано». Хоча ще 16 липня на сторінці поліції Черкащини написано, що суд обрав зловмисникам запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою. За вчинене підозрюваним загрожує покарання у вигляді позбавлення волі строком до 10 років із конфіскацією майна.